Це пані Розалія Ужгородська, пенсіонерка, що трапила на гачок рекламної кампанії «Народний шанс». У погоні за обіцяним виграшем з 2008 року 2,5 тисячі гривень витратила на покупку різних товарів, без яких нібито призів не дадуть. Це 50 грам чай за майже 200 гривень, ніж для частки овочів за 300 гривень і список чималий. Повірила, я не допустила, що у нас ще далі є МММ. І написала, купила. І зібрала за ці роки, з 8 по сьогоднішній день, 10 фірм, які мені дзвонили. Ні до кого я не зверталася. Вони самі дзвонять, самі присилають каталоги, самі нав'язують. Пенсії малі, надіємося, віримо. І всі програють, і тільки накуповують. Аби перевірити, як це працює, зайшли на сайт. Тут просять зразу зареєструватися і надати свої персональні дані. Подана інформація про суму виграшу нібито різних переможців з фото автомови акції вибиває помилка. І так з різних комп'ютерів і телефонів, тобто гарантій ніяких, дзвонимо за номером телефона. Від «Народного шансу», так, я вам пояснюю, що дійсно зараз проходить фінальна виплата в розмірі 30 тисяч гривень. Так, тобто для цього вам треба пройти реєстрацію, так, тобто ви зареєструєтеся, і ви вже далі ж гарантовано зможете отримати вашу виплату. То як отримати виплату? Ви робите якесь одне замовлення, тобто можна обрати від компанії «Народного шансу» будь-яке замовлення, далі ви телефонуйте до призового комітету, так, і гарантовано вже отримаєте виплату. Додатково саме на виплату замовлень вам робити більше не потрібно. Тобто саме на виплату вам достатньо буде ось одного замовлення вашого фінального. Компанія завжди працює по законодавству України. Так, ніхто ж нікого не обманює взагалі. Тобто зараз ось проходить виплата в розмірі 30 тисяч гривень, так, далі вже будуть там інші виплати. Тобто ви виплату вже отримуєте гарантовано. Тобто додатково якихось там замовлень робити не потрібно. Впевнений голос на тому кінці дає гарантію після першої покупки отримати виграш. І все, людина, особливо без матеріальних статків, жертва такої рекламної кампанії. Подібних схем та пропозицій в Україні десятки. Закон «Крім про захист прав споживачів» встановлює умови, коли діяльність є агресивна по відношенню до споживача, коли нечесно. Обмежено даним законом постійні докучання телефонними дзвінками, нагадуваннями, листами без згоди відповідно споживача про ту чи іншу роботу послуг. Крім того, коли проводиться діяльність, не можна ставити, що придбання одного товару, продукції чи послуг в обов'язковому порядку всупереч волі споживача необхідно прийняти інший якийсь товар і таким чином свою діяльність проти, щоб не спонукати споживача, не вводити його у відповідну оману і щоб в нього не було хибне уявлення про придбання того продукції, якої йому відповідно не потрібно. Правоохоронці кажуть, жодного звернення про подібні випадки до них не надходило. Без підстави перевірити наявність складу злочину неможливо. Покупцям слід чітко відмежовувати, де підприємці просто використовують так званий рекламний хід для того, щоб привернути увагу покупців, а де саме працюють шахраї. Тобто, коли у вас виникають будь-які сумніви щодо правдивості чи то розіграшу, чи придбання товару, потрібно обов'язково звертатися до поліції і повідомляти про такі випадки. Ми, в свою чергу, звичайно, будемо їх перевіряти. Фахівці радять, не звертайте увагу на такі пропозиції. Не давайте своїх персональних даних, не перераховуйте кошти без перевірки даних про фірму чи підприємця. Пам'ятайте, безкоштовний сир тільки у мишоловці.